Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 8 червня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В даному відео хочу показати новий сорт, який заплодоносив в моєму саду. Це перше сигнальне плодоношення сорта раннього терміну дозрівання під назвою Німба. Бачу, сорт дуже гарно в'яжеться, оце як цвів, так і запилився. Це в мене тут дуже трохи. Дерево молоде і ще й допомагають чпаки дуже сильно в цьому році. Що мене вразило в цьому сорті? Сорт на даний час дуже крупний. Зараз ми положимо на ваги, виміряємо цукор, який має черешня, і продегустуємо. Ось так лютують шпаки, бачите? Ось, отакі залишаються тільки кістки. Ось так само подовбанилось. Тут їх і так було з десяток, перше сигнальне, і то під листям почали їх довбати. Що хочу сказати, мене дуже вразив смак. Смак солодкий, черешня дуже смачна, така хрящівата. Я вважаю, що я, напевно, половину своїх черешень перевиваю цим сортом. Мені він дуже сподобався. На цей час крупна. Бачу, запилення в неї гарне. Оце було раз, два і отут три. І, в принципі, все, що вона дала, все запилила. Дерево цьому, оце третій рік, якщо я не помиляюсь. Ось, має отакий вигляд. О. Кожен рік ріжу його на живець. В цьому році трохи зріжу, а то залишу на плодоношення. Так, давайте зірвемо, положимо ось в руці, дуже крупна. Положимо на ваги і продегустуємо цей сорт. Сорт, бачу, дуже-дуже класний. У мене на цей час такого розміру нема нічого. І такого смаку. Можливо, він трохи ще не доспів, бо в описі пишеться, що він такий темно-червоний. Але я буду десь на 10 днів їхати в командировку, то я думаю, що його поїдять шпаки. Він на даний час має дуже класний смак. Так що думаю, що треба його зараз знімати, бо не буде нічого. Так. Отак, ну крупно. Красива, крупна черешня, така елітна. Я колись їздив на море і купляв таку саму крупну, вибирав черешню, то вона була, звісно, ну, дуже дорога. Зрівнянні з середньою і малою черешнею. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у даного сорту. Як на мене, на цей час доволі непогано. От 13 грамів, 14. 13, 24, це по 12, 13, ну, така крупна елітна черешня, 13, навіть 12 грамів на цей час, я вважаю, це дуже непогано. Забув я в той раз знімав Ріту проміряти цукор. Ось, забув, що прибор у мене є. Давайте зараз побачимо, що всередині цієї черешні. Ось отака м'якуш. Вона ще 100% не дозріла, хоча має дуже гарний смак. Дуже гарний. Зараз побачимо, який вміст цукру. Ось отак. Ага, треба ще побачити, що з соком. Так. Обожнюю черешню. Сок, бачу, червоний. Ану. Так, сок червоний і дуже багато. Кісточка відділяється, в принципі, трохи є м'якуші. Хрумка. Солодка. Є виражений смак черешні. Гірчинки зовсім немає.
Дуже класно. Так, давайте зараз проміряємо цукор. Який у цього сорту. Так. Ну, так, як і пишеться в описі. 16 брікс. Доволі солодка черешня. Я вважаю, що її треба мати по-любому. Вона набагато солодша, ніж Ріта. Вона мені дуже сподобалась. Клас. Я думаю, якщо її буде багато на базарі, вона буде на ульот. Тим паче, така ціна, яка була в цьому році, там в Києві була і по 1200 за кілограм. Я, чесно кажу, що це, ну, бред. Так, ну що, отакий невеличкий відеоогляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буде трохи живця цього сорту на літнє щеплення. На зимове, я думаю, що не буду. Я трохи продам і все, а то залишу на дереві. Бо хочу отримати гарний врожай. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.